Насамперед мені цього тижня відкрився футбольний сезон. Шановні учасники змагань, гості, рудківчани, сьогодні в нас свято. Ми відкриваємо футбольний сезон чемпіонат району в місті Рудках. Прошу стати і виконати разом гімн України. Сьогоднішні всі події, які проходять у нас тут на Заході, в Центральній Україні, пов'язані з тими військовими подіями, які відбуваються на Сході нашої країни. Сьогодні тут присутні наші рудківські хлопці, які були, приймали участь в АТО. Правда, вони не захотіли взяти слово для привітання, але вони тут є. Привітаємо їх, давайте разом. І щиро попросимо вас зараз хвилиною мовчання вшанувати тих, яких з нами немає з цілої України. Щиро дякую вам. Сьогодні дійсно свято. Ми щиро вітаємо і дякуємо наших гостей. Щиро дякуємо нашим польським партнерам, які допомогли нам придбати форму, яка сьогодні грає рудківська команда. Дай Боже, щоб переміг сильніший спортивних здобутків, як нашій команді, так і команді села Хлопчич наших гостей. Сьогодні в нас в Рудках гості заступник голови районної ради Віталій Кімак та депутат районної ради Володя Шведа. Деякі сьогоднішні наші здобутки, вони так само і привітання хочуть вам подати. Христос Воскрес! Так само приєднуюся до всіх привітань. Вітаємо сьогодні з рудківчан, з відкриттям футбольного сезону. Вітаємо на цьому стадіоні наших воїнів, які брали участь в боях в АТО. Вітаємо сьогодні всіх, хто приїхав. І, напевно, зверну увагу про те, що сьогодні тут відбувається такий народний тест-драйв відремонтованого рудківськими волонтерами БТР. Користуючись нагодою, хотів би подякувати всім волонтерам громадської організації Центру допомоги військовим Самбірщини. Хотів би подякувати Ярославу Демію, його команді майстрів. Хотів би подякувати рудківській школі, гімназії, дітям, які прийшли учням, для того, щоб написати свої побажання. Бо в невдовзому часі ця машина поїде брати участь в бойових завданнях і повернеться 80-ту аеромобільну бригаду. Що це за машина, звідки вона приїхала, я хотів би передати слово нашому другу колезі, депутату районної ради, волонтеру громадської організації Володимиру Шведі. Добрий день, шановна рудківська спортивна громада, Христос Воскрес! Такі в Україні події відбуваються, що нам треба здорово, сильно молодь, яка має захищати нашу Україну від ворога. А така молодь кується
на стадіонах, така молодь коїться на спортивних майданчиках. За комп'ютером такої молоді не виросте. Так що дякую всім, хто ходить на стадіони, хто приймає активну участь в спорті, фізкультурі. Мусимо бути здоровими, мусимо бути сильними.